Сьогодні суддя Деснянського районного суду Чернігова Андрій Сапон розповів журналістам про справу, після розгляду якої затримали за підозрою в хабарництві прокурора Чернігівської обласної прокуратури. Сталося це 4 жовтня. Нагадаємо, за версією слідства, прокурор обіцяв заявнику, що суддя Деснянського суду Чернігова за гроші поверне йому автомобіль, вилучений у громадянина поліцією 4 роки назад. Затримали прокурора під час отримання готівки – 2 000 доларів. Про версію подій від судді Андрія Сапона, який проводив слухання у справі, дивіться далі у сюжеті. Жодних домовленостей ні напередодні, ні під час розгляду справи у мене ні з ким не було. Це я заявляю категорично. Ніхто до мене не звертався ні з проханнями, ні з пропозиціями. Абсолютно ні в який спосіб. Так, суддя Деснянського районного суду Чернігова пояснює свою причетність до справи про хабарництво. Повідомлення про підозру вручили співробітнику обласної прокуратури. Правоохоронці із 2 000 доларів затримали 4 жовтня ось тут, на вулиці Кирпоноса у Чернігові, біля будинку номер 8А. За версією слідства, правоохоронець запевнив заявника, що за 2 000 доларів суддя винесе рішення на користь громадянина, поверне машину, вилучену поліцією 4 роки назад. У п'ятницю ж, 5 жовтня, суддя Андрій Сапон, який вів справу та виніс вирок на користь заявника, телефоном повідомив Суспільному, що до отримання грошей не причетний. Сьогодні він дав прес-конференцію. З'ясувавши в ході звичайний розгляд, що ті підстави, про які зазначали в скарзі, дійсно мали місце, майно отрималось тривалий час, це біля 4 років, без накладення на нього арешту було прийнято процесуальне рішення щодо повернення цього майна. Якщо б така справа розглядалася сьогодні або завтра, було б таке саме рішення, бо вилучено майно у людини без правової підстави. Щодо цього майна немає жодного судового рішення про його конфіскацію. Або воно, це майно не долучено як речовий доказ до матеріалів кримінального провадження. Воно підлягає поверненню. Такий спосіб шахрайства, як видурення грошей у людей для вирішення питань судді, дуже поширене останнім часом. За словами судді, жодних юридичних обвинувачень правоохоронці йому не висували та запросили його як свідка у справі. Мене запрошують як свідка дати пояснення. Поки що жодних пояснень ніхто не давав. Увечері 4 жовтня в його кабінеті відбувся обшук. Вилучили матеріали справи про повернення авто, підтвердив Андрій Сапон. Ці слідчі дії проводили в рамках розслідування справи проти прокурора. Це нормальна, об'єктивна слідча дія задля правильного, швидкого розслідування, досудового розслідування кримінального провадження. Анастасія Лоза, Роман Репа, новини на ЮА Чернігів. Як повідомили журналістам ЮА Чернігів у Печерському суді Києва, у суботу прокурору обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Він може внести заставу розміром 148 тисяч гривень. Правоохоронця підозрюють у вимаганні неправомірної вигоди службовою особою. Стаття передбачає покарання у вигляді від 5 до 7 років ув'язнення.